Так, експеримент сьогодні завершується, тобто це на 12.30, а тепер у нас станом на 20.50. Правильно я сказав? Та. Що ні? Та. Саша, мені подобається. Ні. Знаєш, я ж чую тут. Так, значить, на PayPal сталося диво, плюс 55, і це зробило 4 людиненьки, тобто 24. 24 і 225 плюс 55 буде 275, правильно? Ні, 280. 280. Такий бухгалтер з мене взагалі шикарний. Як з мене, це зараз дивом вийшло, знаєш, я порахувала. 280. На IBAN нічого немає. Ага, нічого немає. На Монобанк тотально вийшло, тобто плюс пішов 1000 там, 16169 на Приватбанк. Ну, ясна річ, що це найбільший, найзручніший поки що банк. Тут у нас плюс. Зараз було, бачите, 49153, а зараз 57189. Ого! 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 Круто! Ого! І це зробило 600... А можна так щодня? 609 людиненьок. Клас! Дякуємо дуже. Та ясно, що дякуємо. Отут на Київстарі буде 8 тисяч вийшло. Та, а на Київстарі плюс 200 гривень. На Приватбанк, це з PayPal. Тут плюс 200, так? Да. На Київстарі. Ну і все. Так що, ого! Отак за цілий день можна... Все можна! Клас! Спися. Працювати треба так, щоб синій дим із дупи йшов. Да. Так, переключайте туди. Переключайся. Да, оце, звісно, да. Ще. Ну, привіт. Дякуємо. Вау. Танок. На Майдані. Всім привіт, це програма РФ. Ви можете телефонувати нам на скайпи і щось нам казати, якщо хочете. Бігом. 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 Негайно. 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 Навіки віків. А знаєте що? Знаєте що? Ми ж були в Карпатах, і от там, де ми з Максом вели ефір, ми розповідали, як ми ходили в гори. А ми зараз зібрали відосики, як ми ходили в гори. Ми ж нікому це не показали. Нікому це не показали. Тому що в горах немає інтернету. Ну, так би був би стрім. А коли в нас був ефір, ми не могли показати, тому що там це, коротше, своя історія. Так от, відосики з Карпат, давай. Йдемо на угорські гори, угорські скелі, підрулює скрипінь-юй, підходить трошки слабенькі, от, задишечка, але вони вперше, тому їм можна пробачити, це, от. Так що, зустрічайте переможців конкурсу «Угорський хадак». Виграла команда «Скрипінь.ua». Ура! Здорово. Що, як ваші відчуття? Хорошо. Прикольно.
Все, хватит, мы вже в горах. Все. Что все? Что все? Что все? Это скала? Сникерс, давай. Мне там не зовут. Кого? А, у них рога? Конечно. Глянь, оце вот модельна стрижка. Ножки. Ножки на ножки. Ну що, пішли? Ході. Щось сказав. Щось було. Коза крута. Перше, що діти асфальту, першу корову побачили. Вона просто супер. Ні, коза хороша. А що в мене взагалі? Це Золя. Це так от все. Золя, коза Золя. Зося. Зося. Якось жарко, Зося. Жарко. Зося. Та Зося, вообще, пам'ятаю я. Коротше, було так прикольно, прикольно, але тепер я так кажу, тоді я так не казала. Тому що перед цим ми так нормально хильнули, так сказати, аклагольних напідків. А на ранок в гори. Да. Ні, так головне, що... А що ви там оце мікроплан був, дошка оця? А. Ні, так потримай подовше, що хай подивляться. Ага, казала. Маловато. За місяць. Але дякую. Ну що дякуємо, ясно, що дякуємо. А я з ними не ходив у гори ніякі. Ну так, для тебе просто день проходив непомітно. Я з мохом спілкувався. А, ну так, філософ став, мабуть. Так. А філософ став? Ну прийшла потім Оксана, оця, що хазяйка казала. І допомагала. Газдиня. Газдиня. Ну, потім казала, вже... пішли познайомлю з козою, так? Ні, вона запросила, ми ж туди ходили. Що ми ходили, але... Ну, ні, вона мене особисто не запрошувала. Ага, тобто ми і так, нахрапом, всі разом. Ні, це було заплановано. Відвідини. О, давайте, скайп. Скайп. Салют. Добрий вечір. Привіт. Добрий вечір. То що там? А як вас Добрий звати? Вечір. Мене звати Олександр. Розказуйте, Олександр. Так, я села Петропавлівська Борщагівка. О, потурбую вас трошки. Ден, твій сусіда. Угу. Хочу поговорити з вами про наступне. З приводу вашого контенту, насправді. Я як один, скажімо, глядачів, який теж підтримує ваш канал, трошки так останнім часом задумався про те, що трошки немає у вас діалогу з глядачами. Ну, умовно кажучи, там, що б хотіли глядачі побачити, скажімо так, в ваших ефірах. Мені здається, треба побільше інтерактиву. Та у нас кожен п'ятничний канал діалог з глядачами. Зараз з вами теж діалог. Знаєте, Ні, дайте дослухаємо людей. Я просто хочу додати наступне, що можливо, після кожного ефіру, там кожного вашого випуску будь-якої передачі, ви могли б задавати питання, що сподобалось, чи може щоб додати там в передачі, може б якогось гостя запросити, ну, зробити якісь опитування, може в соцмережах. Таким, ну, тобто, я просто задам вам зараз наступне питання, яке витікає з цього. Мається на увазі, наприклад, останні передачі 16+, заміна Наталки на Аліну. Ну, виявилося відверто невдало, насправді. Тому що багато, скажімо так, в діалогах Аліни таких слов, як «короче», «ну» і таке інше. Ну, якось воно виглядає якось дуже так недолуго, умовно кажучи. Особливо це відчувалося там в ефірах з Степаном Ільковичем, Хмарою і Шабуніна, умовно кажучи. Можливо, там треба якось більше готуватися до ефірів Аліні, або якось там з вашого боку, якось зі старших товаришів там підказати, можливо, щось і таке інше. Ну, от такий це перший момент, на що я можу сказати. Ну, там звернути увагу. А я тепер вам відповім трошки. Так. Ми не міняли Аліну на Наталку. Наталка пішла працювати і заробляти гроші. Якщо ви хочете, можете платити і зарплату особисту, і вона буде вести для вас особисту 16+. Я думаю, що ця сума не буде меншою, ніж 60 тисяч гривень. А у нас таких грошей немає, якщо ви хочете. Ні, я... Це раз. Розумію, це раз. Це не заміна, це... Це Сергія Грішина чи Данила Борисовича. Не... Дайте я відповім, я вас слухав. Так? Це не заміна. Ні, все вірно. Так, ну, от так тепер слухайте. Це не заміна. Так. А Наталка пішла, і Аліна, ну, набуде досвіду, послухає ваші поради, можливо. І, можливо, буде ліпше готуватися до ефірів, наприклад. Я ж не знаю. Буде так, як буде. Так що це ніхто не міняв там щось на щось. Життя Ні, таке... Я знаю, що ви не міняли. Ну, ну наше тоді... Ну, дайте ж договорити, ну, Господи.
От. Потім, коли ви кажете почути кожного глядача і врахувати всі зауваження, це неможливо. Якщо хочете, можете взяти у нас посаду на волонтерських засадах спілкування з аудиторією. І, ну як це? У нас нема спілкування з аудиторією. Є. Я, маю, маю на увазі, Богдана, що врахувати зауваження всіх неможливо. Тому що один каже, ніколи. Ця, про Наталку хочете чути, та, що там писали? Ця дурепа, її не місце в кадрі. Аліна, вона тупа. Ні, Наталка красива, добре, що Аліна прийшла. Як врахувати ці чотири різних позиції? Скрипін, ти взагалі козьол, і Скрипін, ти геніальний. Дві різних. Взаємовиключно. Скрипін не готувався до ефіру. Так, Скрипін не готувався. Так. Так що тут, знаєте, слухати абсолютно все я не можу і ніхто не може. Чи ми спілкуємося? От Бодя зараз буде обурюватися. Дуже буде обурюватись через те, що, по-перше, де, в яких медіа будь-хто може взяти і позвонити на скайп-ефір. Це перше. Задати питання. Хтось у нас вже стибзив цей. Ну, хтось вже, ну, правда, на деяких каналах тепер з'явилась функція, що глядач може подзвонити скайпом. Оці от всі те, що завжди було, глядач телефонує, та, окей, глядач телефонує на деяких каналах з сусідньої радіорубки. Ну, типу, окей, таке от живе спілкування, кльово. Друге, завжди, після кожного ефіру, є така от функція написати коментар під відео. Кожен коментар, який з'являється під кожним відео, безпосередньо я читаю, ну, кожен, я якби відповідала на всі коментарі, в мене просто іншого, я нічим більше не займалась. Але кожен коментар мені приходить сповіщення, я його бачу, деякі питання, коли глядач пропонує гостя, я час від часу передаю Каті, у нас постійно, я пишу, Катя, рубрика, нам пишуть, коротше, і там, гість такий-то, запросіть на тето-тето, ну, типу, завжди. Коли є пропозиції від глядачів, є часна угода, ми цих людей запрошуємо. Немає, не підходить, не запрошуємо. Я вперше бачу, щоб тебе так зачепило. Ні, ну просто... Можна я одну... 99% можна подякувати всього? Петру Малієнку прямо зараз. Що? Петру Малієнку. Це хто? Людина, яка задонейтила немаленьку суму зараз, тільки що. Скажи, пише, мені пишуть в приват. Я можу ще додати, так? Так, да, я пишу, мені пишуть в приват багато, в Фейсбук, я всім відповідаю. Так що, будь ласка. Ні, я вам теж писав, Данило Борисович, взагалі поважаю вас і Романа Андрійовича за вашу проукраїнську позицію. Просто я хотів би, ну, просто розумію, що кожен коментар, реагувати це дуже складно. Але просто можна зробити якісь загальні опитування по кожному ефіру, щоб розуміти там так, загальну точку зору багатьох, умовно кажучи. Пишіть в коментарях на Ютубі. Вони всі читаються, переглядаються, дивляться, враховуються. Я деякі видаляю. Баняться. І баню, але дуже там, або за москальську позицію, яка баню. Яка ж там демократія? Баню. Ні. Хам, ну там хам, москальську. Москалів я просто як комарів, знаєш, типу, методично. Ой, скайп. Ну, відпав, ну нічого, він побачить. Ні, не відпав, просто прибрали. Ні, відпав. Просто знаєте, я по факту не знаю, де ще так моніторяться кожен, де ще є такий фідбек, кожен фідбек, який приходить до нас насправді. У нас, якщо ви хочете, ви можете додатись в телеграмі в чаті Скрипін.ua. Він відомий. Ми про нього дуже часто згадуємо. На ефірах кидаємо лінки, де є наші глядачі. Там правда продам гараж дуже часто. Да, там продам гараж, там типу живе спілкування чату того ж самого ютубовського, але цілодобово. Тобто час від часу я звідти тягну інформацію і про щодо гостей, і щодо інших там пропозицій. Багато чого там відбувається. Але аналогів я не бачу. Я активний учасник чату в Телеграмі. Я бачу там теж, як коментують і таке інше. В принципі, ну, я розумію вашу якби позицію, в принципі, вас підтримую. Ну, це ваше, в принципі, право. Але я так хотів, ну, якби теж донести таку точку зору, що ви ж не перший національний. Те, що там показує, те, що дивіться. Але ну там хотілося б, щоб будь-якому чином там враховувалось, ну там, скажімо так. Так, а куди вже більше враховувати? Куди більше? Ну, все да. Я ще хотів задати останнє питання. Ну, вибачаю, що затримую, можливо, ваш ефір. До Романа Андрійовича безпосередньо. Я терпіти не можу, коли мене так називають. Роман Андрійович, можу. Я те зараз стукну. Ну, Романе, тоді просто скажу наступне. Дивіться, ну, в кожній передачі є така думка, що, наприклад, всі проблеми українців від того, що вони не можуть об'єднатися навколо якоїсь ідеї там, і загалом якось просувати те, що потрібно просувати.
Наприклад, от ваша історія з Громадським, скажімо так, вона починалася теж на позитиві. Я тут ні при чому, тільки що. Ну, так. А, отак я там. Там, ну, пропадав зв'язок. Далі. Ну, так. Там була теж правильна ідея зроблена, але, скажімо так, сталося те, що сталося. Але, скажімо так, за яких умов, наприклад, ви могли би об'єднатися з тими людьми, з ким ви посварилися, да, заради якоїсь ідеї, щоб дійсно зробити там правильну таку інформаційну подачу, ну, якось, я не знаю, можливо, це буде інформаційна пропаганда така проукраїнська. Я не займаюся пропагандою, б, я ні з ким не сварився, а обливали брудом інші люди, і, в принципі, вони почали, знаєте, хто перший вдарив. Третє, я не бачу необхідності з ними об'єднуватися надалі будь-коли, за будь-яких умов. Я думаю, цього достатньо. Ну, я почув, дякую. Ну, можете спитати в Дена Борисовича, чи хоче він з ними об'єднуватися. Те щось не палає в нього почуття до цього. Ні, ну ви розумієте, що так чи інакше... З ким? Я можна спитати, з ким об'єднуватися мені треба? Ну, наприклад, умовно, там, той же Дмитро Гнап, той же Роман... Хай іде в сраку Дмитро Гнап. Я вам тут відверто скажу. Просто оце напрямок, куди йому треба йти. Я вас почув. Все, я все сказав, що є. Це дуже м'яко. Добре, дякую вам за вашу задачу. Злитися в екстазі з Дмитром Гнапом. Дякую. Зараз, бігулім чомчусь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думала, ви хочете щось сказати. Попрощався. Ні, ну дякую в сенсі. Це каналізацію так розмило, що гімно. Не сюди. Ну серйозно, а якби до тебе прийшли слізно, впали на коліна тут і вдарили? Все, закрили цю тему. Я б тебе послав, сказав би, поспілкуйтеся з Максом. Хай слізно стоять перед тобою на колінах, може ти від цього задоволення отримаєш хоч якийсь бонус буде, профіт комусь. I don't know. У мене є тільки Рома одне і Максим. Об'єднання можливе на ґрунті тільки спільних цінностей, фундаментальних. Одна справа – служити народу і країні, а друга справа – освоювати бюджети. Крапка. Ну, це логічно. І ніяк. Цілком логічно. Це цілком логічно, так. Та ти ж багато що не знаєш. Ну, так. Але і багато хто нічого не знає. Та й слава Богу. Та й не потрібно. Та й не треба. Та й таке. Та й таке. Я пес. Напишуй Сашу на люди, покажіть, скучили вже. Саша, іди сюди. Виходь. Два. Ну що ж воно так пече оце в Києві? Ну, вологість висока. Стрибай. А чого ти треба було перед... Показали Сашу. Я ж сижу мокрий увесь. Оце у Сашки настрій. От. Врахували побажання глядача. В Карпатах такого не було. Зорі, прозорі мої. Там вологість висока, але такого, що... Нет. Я ще не їду в Карпати. Я їду в Карпати, зелені Карпати. Не надо. Пожалуй. Назар Яремчук. Мефістофель. Знав пісню. А що це за пісня? Вони просто вивчили один рядочок і співали це один рядочок. Аля, на репіті він стояв трошки. Це типу, розкажіть рандомну історію, пофіг, качок, я їду в Карпати, я завалі Карпати. І отак всю поїздку. Просто. Я їду в Карпати, зелені Карпати. Зорі, прозорі мої. Вам спиться? Спиться! Може, так, спиться. Тут просто спиться. Це точно, що от ви не, це все вам викладають в стислому вигляді те, що було в Карпатах. Коротка версія. Значить, смішна ситуація. Значить, кладуть нам на тарілку банок. Фу, не то! Банок з білими грибами. Ця козочка, яка бігала, каже, а що це за манка з білими грибами? Манка. Не починай. Це похоже на манку. Ну, манка. Ну, яка манка, Бануш, ну. Манка. Мені сказали, що це кукуруза. Кукурузна манка. Ну, все це історія. А що манка робиться? З манної каші? З манної крупи?
Значить, що там на столі зазвичай стояли гриби, значить, грибна юшка. Це один раз було. Гриби мариновані. Гриби мариновані. Картопля з грибами. Картопля з лисичками, знову з грибами. Знову з грибами, так. Гриби з баношем. Гриби сирі можна їсти, теж посипати. Я їла. Я їла. Яєчницю з грибами. І я, ну так. Все з грибами робиться обов'язково. Ага. Гуслянка з афинами. Так, дуже смачно взагалі. Що, ти тебе не було? Ми... Там хорошо. Воно так, вона так попускає, попускає. А буц. А бринза, бринза. Бринза, бринза. А баран. А баран? А баран. Баран, баран Коля передавав привіт усім за три дні. Ну, баран. Ну, мог його назвав Коля, скажу, бо... Ну, з'їли ж Колю всього. А чого Коля? Я не знаю. Коля так Коля. Ну, а як його будемо, будемо смажити баранчика Колі, він написав на Фейсбуці потім. Він сказав це про... спочатку. Сказав, ми давали сказав йому це, ім'я. Да. Принесли, Микола. Принесли баранчика ще теплого. Ну, як Ніколай Второй просто, насправді, да. Ще теплого. Виявляєш? Це як перед ефіром. Рома, ну. Рома, а як ви називаємося це дійство? Мох такі, похорони барана. А він в нього руки засуває. Хороший, хороший. Тепленький. Ну, добре, там, що я це не бачу. А це він викладав у себе, поки знаєш, його там... Знаєте, я... Там не треба було особливо, бо зараз... він готовий був руками, знаєш, розділити барана. От реально. Зараз не про Карпати. Колись я була на зйомці, Хедерлес був, і в парку Нивки була зйомка, ну там відбувалося Хедерлес все. Це якийсь... Це кримсько-татарське свято. І я була на зйомці, і ми приїхали туди дуже рано, і ми щось сиділи, чекали, і тут приносять, ну, приводять барана, прив'язують його до дерева. Я кажу, а наш баран? Кажу, тут буде змагання з кримсько татарської боротьби якось там їх, ну, національно. А потім його подарують тому, хто переможе, ну, а потім всі разом його з'їдять. І я думаю, блін, так жалко, шкода барана. Сидю така, значить, на пінючку, розмовляю з мамою по телефону, піднімаю голову, на мене летить цей баран. І він з парку Нивки вилітає просто. Якщо хтось знає, де парк Нивки, там потім розв'язка, куча шаурми, житлові будинки. Цей баран просто тупо 10 ранку. Цей баран біжить, за ним біжать хлопці. Проходить десь півтори години, і вони його тянуть, коротше. Піймали, вони його піймали. Каже, де ви піймали? Каже, біля входу в метро. Біля Нивок. Ну, я не знаю, як там потім з ним було. Він несе почуя у риб. Ой, ти чи я у риб почуя? Ні, Саша, він не втік. Ні, Саша, він заснув. Там все було хорошо, він ліг спати. Просто після пробіжки такої. Там барашки і всі діла. А в барашка, до речі, ми не почухали. Козу почухали, корову почухали. І конячка. Коняки не було. І єдинорог. Це обов'язково. Бачить, єдинорога бере його додому. Єдинорог у нас є. Адік? Так. Так, це те, що ви подумали. Я їду в Карпати. Ну, да, от так. А, клас. Так було. А ще поки ви були в Карпатах, у нас костро була в підлогу. А, да, і Бодя сьогодні влипла. Ну, як в прямому сенсі слова. Да. Так, я там скидав відео, можна подивитися, як Бодя під час ефіру. Та, в ефірі вже, Макс. А, все? Я стала на камеру і тупо приклеїлася. Це ніндзя стайл. А там камера, яка була на Льоні і на Олега, на Новікова, і... Ну це вже все. Тепер Бодя ходить і робить так, хрум-хрум-хрум і питає, чи я буду завжди так ходити. Я зараз в носочках, бо мої кросівки розмокають в ванні. Це знаєш, як котик такий, типу, в лужу, в калюжу стає і такий, типу, лапки. Так, знаєш, типу, такий. А ще продовжуємо етапом, у нас ще є А я в кого кидався це? Кидався тапками, когось бачиш? Кидався? У мене просто випадково йшла, знайшла на ноуті відео. Антоша, я думала, ставки, що це був кость. А там має бути ще одне відео в Антона, ну з камінюкою. Час, подожди.
Так, сьогодні такий рев взагалі. Все показали. Такий, як... Все, що за кадром було, все показали. Ні, ну це цікаво. Слава Богу, що є. В мене є один відосик, який ми ніколи нікому не покажемо. І у Боді там ще одна колекція просто на всіх. Час, Катька, я тобі покажу. Ні, не цей. А такого нема? Так, це є в мене. Що, серйозно? Ти сумнівався. Я щось роблю, знаєш, я дивлюсь уже. Ну а що? Мені тіло. Ну а що? Короче, а потім через рік-два в ефірі ви показуєте. Щоб ви розуміли, це значить, типу, у всіх, у кожного з нас, на кожного є, короче... У мене нема ні на кого, у мене нема пам'яті в телефоні вже все. Ми всі пов'язані. Блін, нарешті, тільки я що на редколегії сиділа та морала з усього. І з вас, і з себе. Що я сьогодні? Ну, тепер, так. Поорали, і що будемо робити? І орать далі. Макс, ти таке ще питання став. Оце класно, так. Чіп на лбу, 666. Second hand. Число звірі. У нас ще одне прикольне. Так. Давай. Все, починалося. Кидає каменю. Олександр завідує їм, знаходить каменюку, яку одразу ж кидає в море, понімаєш? Бо вони там, типу, жабку робили. Я кажу, що у нас вон та жабка? Смотри, пока ми тут модель на очки нашел, понимаешь? Клас! Лайк, підписка, донейт.